Всі дівчата люблять фарбувати свої нігті знову і знову, але регулярне фарбування шкідливе для дитячих нігтів, а лак дуже складно видалити. Досить! Представляємо дитячий лак для нігтів «Бо-по». Лак «Бо-по» легко наноситься і видаляється. Наче стікер. «Бо-по» – дитячий лак з нетоксичною формулою, що виглядає як справжній лак для нігтів. Безпека та розваги для всіх. Оу, звичайний лак пролився, але не «Бо-по». Він не проливається, навіть якщо перевернути пляшку. «Бо-по» висихає дуже швидко і робить тебе неперевершеною за секунди. Фарбуй, знімай, роби це знову і знову.